Революція! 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 Дайте я пройду, мені тут розповідно. Я не можу за мене запитати. А як тобі розповідати? Як ти проти мирного народу стоїш? Я що прийшов сюди, блядь, грабити вас? Дайте я пройду. Дякую. Що ти кричиш, блядь, це моє місто? Що ви, блядь, тут стали, блядь, Порошенко цього підараса охороняєш? Ви форму ж ти, блядь, це моє місто! Ви форму носите! І що тепер я просто приїхав? І я там був! Да, ти там був, а чого ти тут стоїш, блядь, твоїх побратимів? Тому що я захищаю конституційний лад в державі! Який лад, сука, Порошенко захищаєш, блядь? Конституційний лад, блядь! Чмошенки, блядь! Не можеш! Це моя страна, я дома! Не можна вже додому йти? Ні. Хорошо, а нам не нужно. А що ти в каске стоїш? На фронті пацанам не хватає там унізи, а ти тут стоїш, весь такий готовий. Всі бабки пішли на вас. Назад! Ви їх випустите. Випускай мене. Давай,
Thank you.